Машина очень хорошая. Ну, бомба, вам подобається, да, одним словом? Все, ціль, давайте, потім буде. Ми стояли, записували інтерв'ю з командиром гармати, щойно пролунала команда «Ціль». 3 секунди, екіпаж уже на машині, і ми збираємося виїжджати стріляти. Скажи, чому ти знімав бронік і каску, коли наводив бусоль? У мене там компас. Я по компасу наводив, по компасу наводив і метал притягує. А, і тоді збиваються координати, так? Да, так, збив неправильно, потім зорієнтуємо нашу манюню. Від моменту отримання координатів пройшло менше 5 хвилин, ми вже на точці пострілу. Зараз командир машини вводить координати. І будемо запускати кабанчиків по ворогам. Ось. По якій цілі ми зараз відпрацьовуємо? По перехрестку. Напевно, скупчення піхоти. Відновити навод. Другий кабанчик полетів. За бородян. На цій позиції ми відстріляли 4 кабанчика. Роботу закінчили. Перекат. Переїжджаємо на іншу позицію. Поки ми чекаємо координати, машина позаду мене не глушиться. Це для того, щоб, якщо почнеться контрбатарейна боротьба, ми змогли швидко сісти і їхати. Перший постріл пішов. З цього моменту ми вже у відносній небезпеці. Противник почув нас і має можливості засікти і почати стріляти. А наскільки близько ми зараз знаходимося до фронту? Найближче десь кілометрів 8. Арта достане, миномети вже не достають, а тільки арта. Через місцевість ми не можемо показати, як працює ця САУ на іншій позиції. Але будьте впевнені, вона відправила кабачків куди треба і на цій позиції точно дістала до ворогів. Тому з другої вогневої позиції у нас все стало краще. Ну, з першого пострілу попали в ціль. З першого пострілу попали, ще в нас були ще декілька пострілів. Що ми цими пострілами робили? Ми вже добивали піхоту. Три, 4, 5, 6, 7, 8. Ну слухайте, ця бандура реально здорова. Це одна із найбільших САУ у світі, взагалі, які існують. І вона унікальна, тому що це єдина західна САУ, яка має калібр 152 мм. Незважаючи на те, що установка така здорова, місця тут не так і багато. Я зараз знаходжусь у відсіку заряджаючого. І ну, це просто така кімната пів метра на пів метра. Тут гильзы стоят, а с той стороны стоят снаряды. Ну, такая машина любит движение. При движении она больше охлаждается и лучше себя чувствует. Проводите экскурсию по своему рабочему месту. Ну, рабочее место. Это тут сидит мехвод? Тут сидит мехвод, а тут сидит командир орудия. Ну, придется мне броника снять, потому что я без броники не влезу. Давайте. Ого, тут кнопок. Ну, каждая кнопка тут отвечает за свои функции. Вот. Я, например, отвечаю за свої пульти, водитель отвечает за свої пульти. Скільки ця машина броньована? Як ви себе відчуваєте спокійно під час виїзду на бойові? Тут йдуть 3 капсули. Капсула йде тут, которая защищает водителя и командира орудия. Идет капсула у заряжающего и наводчика, и у снаряжающего. Чехи учатся по 2 года на этой машине, а мы за 2 месяца обучения и показывали такие же самые результаты. Мы уже на ней 1 год и 7 месяцев катаемся, то более-менее мы ее уже выучили. Конечно, вид сильных напряжений техника порой не выдерживает, но это все заменяется, и мы дальше идем в строй. Как казала у нас в академії, кожен постріл точно ціль. Перше враження від першого пострілу дуже сильний такий, враховуючи те, що я був в навушниках активних і так глушив доволі непогано. А де ви були до цього? Як ви потрапили в цей екіпаж? В резерві. Так сталася нагода попасти сюди. Пробуємо. Так хлопці розказали, показали снарядний, які функції виконувати. І от попробував, ніби немає до мене сьогодні, все чітко. Розкажіть про цю традицію посвяти в артилерістах. Хто сьогодні посвятили, кого, як це відбувається? Це нова людина, яка ніколи ще не стріляла. Тобто, такі традиції ще до нас були заведені, так що ми продовжуємо ці традиції. Розкажіть про Дениса, наскільки він сьогодні ефективно проявив себе? Якщо затримок не було в стрільбі, я думаю, це дуже хороший результат для нього. Тим більше, так як він ще на дані ще не стріляв.